В Україні вже розгорнули 4000 пунктів незламності. Це такі спеціально облаштовані намети, де можна зігрітися, отримати гарячі напої, їжу, зарядити телефон, а також скористатися інтернетом. Перші такі пункти запрацювали в Херсоні, заявив президент Володимир Зеленський. Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС тощо. Вже працює спеціальний сайт незламність.gov.ua, на якому розміщена мапа таких пунктів по всій країні, вона постійно оновлюється. Важливо вже зараз подивитись, де є такі пункти у вашому місті, у вашій громаді, та слідкувати за оновленням мапи найближчими тижнями, поки будуть додаватись нові пункти. На сайті та в усіх пунктах незламності можна буде дізнатись, де працює найближче АЗС, банківське відділення, аптека, магазин.